Після створення нового уряду взимку цього року прем'єр-міністр Арсеній Яценюк підписав політичну угоду щодо асоціації з Європейським Союзом. А кілька місяців тому новообраний президент Петро Порошенко підписав економічну частину. Вже у вересні синхронно із Європейським парламентом угода була ратифікована. На часі імплементація документу. 18 вересня Кабінет міністрів схвалив постанову, яку ми, звичайно, готували заздалегідь, яка називається, яка схвалила план імплементації угоди про асоціацію, яка передбачає конкретні прийняття конкретних документів, вчинення конкретних кроків, і розрахований цей план з 2014 року по 2017 рік, щоб Україна виконала взяті на себе зобов'язання, які передбачені угодою про асоціацію. Уряд України тісно співпрацює з Європейською комісією щодо реалізації плану імплементації угоди про асоціацію. Зараз в уряді готується в співпраці з цією групою та делегацією Європейського Союзу в Україні відповідні секторальні плани імплементації угоди про асоціацію. Їх на сьогоднішній момент планується близько 160 окремих секторальних планів. Для роботи над імплементацією угоди Кабмін створив національну систему координації цієї роботи. Був створений в структурі секретаріату Кабінету міністрів окремою постановою урядовий європейський офіс. Оскільки ми економимо кошти, оскільки ми йдемо на курс ліквідації надлишкових центральних органів виконавчої влади, скорочення кількості державних чиновників, зменшення видатків на державний апарат, не створювати поки що, принаймні на цьому етапі, міністерство. Шляхом відкритого відбору, котрий тривав влітку, було створено нову посаду – заступник міністра з питань європейської інтеграції. Така посада створена у кожному міністерстві. У всі міністерства було подано приблизно 350 пропозицій людей, які відповідали, або вони вважали на першому етапі, що вони відповідають кваліфікаційним вимогам на заміщення цих посад. Відбувся конкурс в декілька етапів. Ці заступники міністрів формують українську частину комісії і урядового комітету з питань Європейської асоціації. Комісія передбачена угодою про асоціацію як орган, який повинен координувати і готувати виконання політичних рішень. Також Остап Семерак додав, що Кабінет міністрів рекомендуватиме новому парламенту запровадити посаду віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції.